До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. У храмах нашого міста відбувся благодійний концерт гурту «Блага Вість». Про особливі заходи розповість Оксана Караїм. Христос рождається, земля сміхається, пішов новий для нас насіння час. І всі вітаємо, щастя бажаємо, нехай усьому вас буде гаразд. У неділю біля каплички парафії митрополита Андрея Шептицького учасники гурту «Блага Вість» зі села Берлин співали колядки та щедрівки. Прийшло чимало жителів міста Броди та парафіян, для яких звучали сольні виступи. Ой, у полі болі, там дуже горе. Кошти, які вдалося зібрати під час благодійного концерту, спрямували на потреби храму. 1290 ми оферуємо на відбудову, на побудову вашого храму. А вам дякуємо, а вам бажаємо міцного здоров'я, достатку в ваших сім'ях, любові, злагоди. На благодійній основі учасники гурту «Блага Вість» цього дня виступили також і в храмі Воздвиження Чесного та Животворящого Христа міста Броди. Вісняний вечір, небо зоріє, колише дитятко щаслива Марія. На концерт завітали представники влади, парафіяни, гості та жителі нашого міста. Дорогі парафіяни Церкви Чесного Христа, дозвольте мені від вашого імені і особисто від себе подякувати, побажати їм здоров'я і багато років, щоб вони ще нас веселили у нашій територіальній громаді. Дякуємо вас, низький вам уклін. Оксана Караїн, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». Відбулося засідання постійної депутатської комісії із гуманітарних питань. Докладніше про це дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова. На порядку денному постійної депутатської комісії з гуманітарних питань було 11 пунктів. Але за пропозицією Михайла Чунгіна включили ще одне питання про стан виплати заробітної плати у Бродівській міській лікарні. Розпочали з відділу культури, молоді та спорту. Депутати, на розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку культури, молоді та спорту, яка в нас була затверджена в грудні 2021 року. Ці зміни є в частині підтримки спортивних спортсменів з олімпійських видів спорту, оскільки до нас звернулися наші бродівські футболісти з запрошення, з тим, що їх запросили на Луганщину в рамках проєкту «Схід-Захід разом» для участі в спортивних змаганнях з футболу. Вони зібрали команду і вирішили взяти участь в такому турнірі з нагоди Дня Соборності, який відбувся
28-29 січня в місті Гірське Луганської області. Тому, звичайно, ми таку ініціативу як відділ підтримали, але оскільки такого заходу в нас в програмі і в календарному плані не було передбачено, тому ми звертаємося до вас для такої додаткової фінансової підтримки в розмірі 20 тисяч гривень для здійснення цієї поїздки і фінансування таких заходів в подальшому, в майбутньому. Також до нас звернулася керівник комунальної установи «Музичне товариство «Боян»» з тим, що цього року, оскільки в них виповнюється 30 років з дня створення товариства, вони планують, чи прийняли таке рішення на своїх зборах, взяти участь в таких концертних заходах, в тому числі і за кордоном, і теж за їхніми підрахунками їм буде дещо бракувати, і вони звернулися з проханням дофінансувати їм їхні заходи на 60 тисяч гривень. Також до нас звернувся директор комунальної установи «Стадіон Ювілейний» з проханням дофінансувати їхні заходи, оскільки вони планують провести деякі ремонтні роботи на стадіоні. І для якраз таких ремонтних робіт вони звернулися з проханням дофінансувати 50 тисяч гривень. Тож ці зміни до комплексної програми – це загальна сума, програма збільшується на загальну суму 130 тисяч гривень. Це питання депутати підтримали одноголосно. Голосуємо. Голосуємо. 50 тисяч ювілейні, 20 тисяч ті, що в Луганській їздили, і 60 тисяч боян. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. У свою чергу депутат Наталія Гарасимчук також запропонувала підтримку талановитої молоді Бродівщини. Після цього приступили до наступного питання. Дані зміни пропонуються в частині збільшення бюджету на виплату одноразових допомог у зв'язку з непередбаченими обставинами. Ці кошти спрямовуються на лікування людей, на виплату допомоги на лікування, на покращення соціально-побутових потреб і на зв'язку з непередбаченими станом на стихійні лихи, пожежі і техногенні ситуації, які можуть виникнути членів нашої громади. Сталося так, що перше засідання комісії, яка розглядає питання перед рішенням виконавчого комітету стосовно розмірів, було одне з рішень надати допомогу Петрику Смику в розмірі 50 тисяч гривень. На першому засіданні ми розглядали 14 заяв, і сума допомоги на 13 заяв склала 38 тисяч гривень. Оскільки ця сума 50 тисяч, вона з початку року є такою значимою, відчутною для бюджету, в 500 тисяч рік почався тільки. Ми вийшли з ініціативою звернутися до депутатського корпусу, щоб цю суму коштів в тому бюджету компенсувати. Оскільки ми рік починаємо, ми не знаємо, як ми будемо рухатися далі, і узгодили вже певні питання з управлінням фінансів про спрямування додаткових коштів. Ну і регламент вимагає погодження комісії з гуманітарних питань. Прошу підтримати ці зміни. Окрім цього, депутати підтримали й звернення дружини покійного командира військової частини Броди про придбання житла, а також розглядали освітні моменти. Рішення, де вести Бродівську міську раду Львівської області у склад засновників Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, Бродівського центру дитячої та юнацької творчості, Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи. Відповідно, другим пунктом перейменувати Бродівський районний центр науково-технічної творчості Бродівської районної ради Львівської області на Бродівський центр науково-технічної творчості Бродівської міської ради. Ну, аналогічно і ці всі заклади освіти. Ну і зобов'язати керівників зазначених установ вжити заходів щодо державної реєстрації змін до відомостей про заклади освіти. За це питання депутати також проголосували. Далі розглянули питання, що стосується нового меню у харчуванні школярів. Виникла пропозиція не виокремлювати допомогу лише для малозабезпечених. Які можуть собі дозволити дітей годувати. А є багатодітні, які не мають пільг, але все одно, ну, їм тяжко, і ми можемо їм допомогти. Чому ж цього не зробити?
Далі депутати вирішували питання щодо фінансової підтримки військової частини міста Броди. Дані проекти пропонуються на підтримку військової частини 5 Червоні казарми, виділити 100 тисяч гривень для там закупів, ремонт їхніх приміщень деяких і закупівлі, я навіть не знаю, як тут назвати, обладнання. Також розмірковували над скеруванням допомоги Бродівському відділенню поліції. Технічні забезпечення їхнє, пальне і закуплення двох камер. Ще вони просять встановити десь на своїх перехрестках ходів у Лесі Українки. Підтримали депутати і звернення міграційної служби. 8-2. Також секретар Бродівської міської ради проінформував присутніх про стратегію розвитку Бродівської територіальної громади. Практично рік часу тривалої роботи. Було сформовано спочатку профіль громади, потім було засідання робочих груп щодо проведення SWOT-аналізу Бродівської територіальної громади. Після цього розроблялися стратегічні цілі розвитку Бродівської територіальної громади, операційні цілі, технічні, вірніше, завдання і врешті-решт технічні завдання. На сьогоднішній день проєкт стратегії є розроблений. Надавав вам посилання, є можливість з ним ознайомитися. Що собою являє наша стратегія? Стратегія складається із 4 таких ґрунтовних, глибоких програмних документів. Це є безпосередньо сама стратегія розвитку Бродівської територіальної громади. Зараз спробую її. Оце. Де проаналізовано процес, який процес розробки стратегії, де є розгорнутий SWOT-аналіз, де є SWOT-матриця стратегії Бродівської територіальної громади, де показано узгодження, показано, що Бродівська територіальна громада не розвивається десь там на околиці сама по собі, а де є, показується як частина розвитку області і безпосередньо, що вона є частиною десь стратегічного планування на рівні України. Проголосувавши за це, питання приступили до наступного. Про конкурс на посаду директора комунального підприємства телерадіокомпанія «Броди» Бродівської міської ради. До цього питання у Михайла Чунгіна була пропозиція. Також як від комісії комунального майна, оскільки це гуманітарна сфера, також включити одного із депутатів гуманітарної комісії. Ми собі вирішимо, проголосуємо, обговоримо. Наступним розглядали питання про виплату заробітної плати працівникам Бродівської лікарні. На 8 лютого 2022 року медична галузь вторинна ланка не отримала за грудень заробітної плати, яка становить 3 700 000 гривень, і на сьогоднішній день не отримала за січень місяць аванс із зарплатою, яка становить з підвищенням заробітної плати лікарі 20%, медсестри 13 500 гривень, становить 6 300 000 з чим. В загальному 10 200 000 гривень на сьогодні наша медична галузь не є фінансована. Доложу до вашого відома, що 6 числа прийшов офіційний звіт з Національної служби здоров'я на вторинну ланку. За той період, за січень місяць, вторинна ланка заробила 3 100 000 гривень. Первинна ланка – це сімейні лікарі, плюс отримують вчасно заробітну плату, в них підписаний офіційний договір. Наша медична галузь на сьогоднішній день підписала 11 пакетів по наданню невідкладної медичної допомоги. Входить 11 пакетів. Поряд з тим, питання стоїть в тому, що мають нам, згідно колективної угоди, 4 і 19 числа виплачувати заробітну плату. Як зазначив керівник лікарні Мирослав Тимус, ряд заходів задля вирішення проблеми уже проведено. Оптимізація проведена. Підкам'янська міська лікарня, яка входила в склад нашої Бродівської центральної районної лікарні, чи там Бродівської центральної міської лікарні. На сьогоднішній день ми скоротили майже 60 чоловік.
виплатили їм 7 компенсацій. Це становило 4,5 мільйона. І поряд з тим ми провели 22 чоловіка стаціонарної допомоги, звільнили, які за собою потягнули 770 тисяч гривень розрахункових. І ми дійшли до того, що є один судовий позов пенсіонера, який проробив 8 років в нашому медичному закладі, рахує, що ми його звільнили незаконно. Завершилась комісія питанням «Різне», де обговорювали питання розміщення політичних дописів на фейсбук-сторінці Бродівського відділу освіти. Роман Ільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У Берестечку провели фестиваль вареників. Вихованці професійно-технічного училища номер 27 підготували традиційну українську страву. Як це було? Дивіться у наступному відеоматеріалі. Працівники комунального підприємства «Броди» отримали повідомлення про те, що у селі Язлівчик на центральну дорогу впало дерево. Старі насадження погано переносять шквальний вітер та можуть бути небезпечними у час негоди. На щастя, від увалу дерева ніхто не постраждав, але транспортний рух зупинився. Дерево повністю перекрило дорогу, пошкодило частину огорожі та браму. Працівники комунального підприємства «Броди» негайно виїхали на місце події та взялися до роботи. Дерево оперативно прибрали із проїжджої частини, порізали та прибрали. На черзі – ремонт огорожі. Виконанням Національного гімну України та щирою молитвою за мир, спокій та світле майбутнє України відзначив Лучківський заклад загальної середньої освіти новостворене державне свято «День єднання України». Єднаємося, бо в єдності наша сила. На цьому ми завершуємо «Броди Ньюс». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Побачимося!